Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 12 травня, четвер. Це 805-й день анексії Криму. У Криму затримали заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Його відвезли до російського головного управління ФСБ в Сімферополі. Подробиці резонансного затримання розповіли член контактної групи з прав людини Абдурішид Джепаров та дружина затриманого Майї Умерова. Ильми Умерова приехали работники ФСБ и вывозят его в Симферополь. А теперь еще уточняется, его везут в сопровождении начальника полиции города Бахчисарайского района и в сопровождении же работника ФСБ Владимир Шевченко, он бывший СБУшник, теперь он ФСБ. Вот они сейчас где-то в пути в главку ФСБ Крыма, Симферополь. Они предъявили ему повестку и забрали с собой. То есть им поручили его привезти в ФСБ на бульвар Франко, 13. Там указываются какие-то статьи, я даже не успела до конца прочитать. Он взял просто эту повестку с собой. Его приглашают в качестве подозреваемого. А вот какие статьи были, можно только догадываться. Начальник милиции сказал: вы не переживайте, мы его отвезем и привезем. Судя по публикациям, вы знаете, у них достаточно материала, что ему предъявить. После запрета Меджлиса, все члены Меджлиса к каким-то репрессиям готовы. Он там сказал, что дальше просто будет репрессии. Щойно стало відомо, прокуратура окупованого Криму підозрює Ільмі Умерова в екстремізмі. Про це повідомляє ТАСС. За словами Поклонської, нібито Умеров у березні 2016 року в ефірі телеканалу АТР публічно виступив із закликами про порушення територіальної цілісності Росії. В Бахчисараї провели обшуки у будинках кримських татар. 5 затримали: Зіврі Апсеїтова, Рімзі Меметова, Рустема Абільтарова, Енвера Мамутова та сторожа кафе «Салачік» відвезли в управління ФСБ в Криму. 4 з них російська прокурор Криму Наталія Поклонська звинувачує в зв'язках з організацією Хізбут Тахрір, що оголошена терористичною в Росії. Військові КАМАЗи, автобуси і збройні силовики в балаклавах. Так почався ранок кримських татар в Бахчисараї. Силовики не стукали в двері, а відразу їх виламували. Вон ее киркой, монтировкой, чем ее ломали. Можно просто постучать, люди откроются. Террористов нашли. Детей напугать. Людям плохо становится, скорую вызывать приходится. Дізнавшись про обшуки, почали збиратися сусіди і знайомі. Однак їх додому, де проводили обшук, не пустили. Можно вас попросить поговорить? Выйдите, пожалуйста, чего вы боитесь? Выйдите, мы хотим узнать, что происходит. Мы живем в правовом государстве. Будьте любезны. Выйдите, покажите, кто вы есть вообще. Обшуки пройшли в 4 будинках кримських татар. Всіх затримали і вивезли в відділення ФСБ. Что вы делаете? Здесь люди стоят, а не двери! Стойте, что вы стоите, тормозите! Російські силовики нагрянули з обшуком і в караван «Сарай-Салачік». Після обшуку відвезли на бесіду ФСБ сторожа кафе. Наталя Поклонська стверджує, затримані нібито причетні до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії визнана терористичною. Было установлено, что один из задержанных, являясь руководителем местной ячейки террористической организации партии исламского освобождения Хизбут Тахрир, осуществлял на территории Бахчисарая скрытую антиконституционную антироссийскую деятельность в виде пропагандистской работы среди населения, склоняя местных жителей к участию в деятельности указанной террористической организации. За словами адвоката Еміля Куртбедінова, затриманих судитимуть за сценарієм переслідування інших кримських татар, яких так звана прокуратура Криму звинувачує у зв'язках з організацією Хізбут Тахрір. За прогнозом адвоката, одного з затриманих визнають організатором терористичного осередку, інших – її учасниками. Ісмаїл Газієв, Заман, АТР.
Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо кримських татар. У документі європарламентарі засудили рішення Верховного суду окупованого Криму від 26 квітня 2016 року заборонити меджліс. Вони вимагають негайного скасування цього рішення, яке, за їх словами, є системним і цілеспрямованим переслідуванням кримських татар і спробою вигнати їх з Криму, який є їхньою історичною батьківщиною. Крім того, Європарламент закликав Євросоюз надати фінансову підтримку діяльності меджлісу, поки той перебуває у вигнанні. А також закликає збільшити фінансування правозахисних організацій, що діють у Криму. У Росії і Криму заблокували доступ до сайту Крим.Реалії. Ініціатором заборони ресурсу виступила прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська. На її думку, проект української філії Радіо Свобода занадто часто використовує в якості експертів членів меджлісу і проукраїнських фахівців. У статтях Крим.Реалії Поклонська знайшла екстремістський підтекст. Об этом нам сообщили наши читатели еще вчера вечером. До того, как об этом заявила госпожа Поклонская, нам уже бы это было известно. В то же время на сайте Роскомнадзора, во всяком случае утром, нашего ресурса в списке запрещенных сайтов не было. Конечно, наша главная аудитория – это крымчане. Нас активно читали в Крыму. Мы были одним из самых популярных и остаемся одним из самых популярных ресурсов для Крыма. Но в то же время у нас очень много, большая достаточно была аудитория и в Российской Федерации, это где-то до 20%. И нас активно читали россияне, которых интересовала альтернативная информация о том, что происходит на самом деле в аннексированном Крыму. И технически обойти это блокирование абсолютно возможно. Это возможно и используя программу Псифон, и используя новую версию браузера Opera. Генерального директора телекомпанії АТР Лінура Іслямова викликають на допит як свідка у справі екс-депутата Кримського парламенту Василя Ганиша. Ганиша звинувачують в участі у проведенні незаконного референдуму та ухваленні російської конституції Криму. Подробиці судового засідання в нашому сюжеті. Але зараз сюжет готується до ефіру. Ми продовжуємо. Верховна Рада перейменувала 75 населених пунктів в Криму. За постанову проголосували 255 народних депутатів. Також парламент перейменував населені пункти на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. У квітні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про засудження комуністичного і нацистського режимів по всій Україні. За даними Українського інституту національної пам'яті, нові назви отримують 941 населений пункт. Демонтаж всіх пам'ятників, а також перейменування вулиць і міст має завершитися до 21 травня. Я закликаю своїх колег підтримати цю постанову. Вона опрацьована з фахівцями, з Інститутом національної пам'яті. Працювали кримсько-татарські фахівці і кримські вчені. Думаю, що всі ми зараз підтримуємо цю постанову, адже фактично зараз ми віддамо належне боротьбі кримсько-татарського народу за український суверенітет над Кримом. Навіть в радянські часи населені пункти Криму мали кримсько-татарські назви. Лише після злочинної депортації і геноциду кримсько-татарського народу в 1944 році радянська влада почала процес перейменування. Коли окупант, представник тоталітарного авторитарного режиму з центром у Москві, окуповує будь-яку територію, перше, що він робить, знищує корінний народ. Перебувають під переслідуваннями з боку російської влади. Вони опинилися чужими у своїй державі, вони опинилися чужими на своїй території. Кримські татари – це ті, які завжди підтримували українську державність. І, безумовно, зараз, коли ми повертаємо населеним пунктам Криму їхні історичні назви, кримсько-татарські назви, це є, перше, це данина справедливості, це є відновлення справедливості, але також це є кроки з деокупації Криму. Безумовно, це не ті кроки, які зараз ми повинні очікувати від влади з тим, щоб Крим повернувся в Україну, більш рішучі кроки, але це ті кроки, які може зробити український парламент. 255 за. Постанова прийнята. Вітаю авторів постанови, комітет і Інститут національної пам'яті. Сюжет про судове засідання Василя Ганиша готовий до ефіру.
Підозрюваний у державній зраді Василь Ганиш мав давати свідчення. Однак прокурори Автономної Республіки Крим висунули клопотання про перегляд відео телеканалу АТР. Ваша честь, це відеозапис телекомпанії АТР. Він стосується подій, що мали місце у приміщенні Верховної Ради Автономної Республіки Крим 11 квітня 2014 року. На відео підозрюваний Василь Ганиш. Є там і власник телеканалу АТР Лінур Іслямов. На той час він був кримським віце-прем'єр-міністром. Прокуратура просить допитати Іслямова. Сторона обвинувачення вважає, що свідок має суттєве значення по цій справі, оскільки попередній свідок, який був допитаний в судовому засіданні, заявив, що ця безпосередня особа знаходилась в залі парламенту і спостерігала за подіями, які відбувалися 11 числа у парламенті Автономної Республіки Крим. Попередній свідок Янковський, так. Він казав на цю особу, яка безпосередньо приймала в залі засідання. Так, і ви переглядали відео, там бачили зображення саме цієї особи на попередніх відео. Сам підозрюваний відео назвав фальсифікованим. Відео я звернувся там до людей, які розуміються, які працюють в Ютубі, і вони дали, ну, на жаль, не можуть дати офіційний висновок, не хочуть себе засвідчувати, але дали якби висновок, який мені прислали по інтернету, перерахували конкретні факти, які підтверджують, що це є змонтовані відеоролики. Ну, ви розумієте, тут нарізка є з відео і 2013 року, і 2014 року. Прокурори стверджують, що то були депутати. Я не знаю, де саме були депутати, тому що я не знаю, в якомусь приміщенні були депутати. По-перше, цих депутатів ніхто не ідентифікував. Можливо, це є божевільний дом, я не знаю. Дуже сумнівне відео з нарізки, де дійсно є особа схожа на Василя Васильовича. Але де це було, я не знаю. Колегія суддів, вислухавши всі сторони, задовольнили клопотання прокуратури і вирішили викликати Лінура Іслямова в якості свідка. Свідка Іслямова Лінура Едемовича узгоджена з усіма учасниками судового засідання. Наступне засідання суду відбудеться 26 травня. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман. Сімферопольці незадоволені станом головної річки Криму. Незважаючи на те, що адміністрації і мешканцям міста добре відомі проблеми Сімферопольської ділянки Салгіру, необхідних заходів досі не вжили. Набережна Сімферополя вимагає реконструкції та регулярних прибирань. В той части набережной можно поставить побольше лавочек, потому что там иногда негде сидеть. Иногда, хотя бы убирать их, потому что дальше, если идти прям туда, дальше по набережной, то там очень грязно. Не побелено, какие-то бордюры обваливаются. Если ребенок захочет посмотреть на уточек, то боюсь, что я бы своего ребенка не отпустила подойти к такому забору. Вот. А если пройти дальше, то там вообще заборов даже нет. Народ испачкал, народ и должен убирать. Администрация должна принимать участие. В общем, я не знаю, кто ответственен за это. Нужно какие-то меры принимать. Есть проблемы, и проблема еще связана с тем, что эти воды уже Салгира ниже Симферополя используются для орошения в частном секторе, а потом продукция, которая там выращивается, она попадает к нам на стол. Для начала нужно пройти, сделать, знаете, такую карту. Вот от верхней границы Симферополя до нижней. И сделать карту проблем. И часть проблем можно просто решить за небольшие деньги. У нас есть готовый проект, который стоит 790 миллионов. Он готов у нас еще с прошлого лета, но учитывая, что это половина бюджета города, причем по всем статьям расхода, город это не потянет. Поэтому приняли решение делать данные работы поэтапно. Спікер окупаційної влади Криму Володимир Константинов радіє зневодненню півострова. Він вважає, що від передкриття Північно-Кримського каналу кримчани виграли, тому що на півострів перестала надходити забруднена промисловими відходами вода. Також кримський спікер додав, що півострів більше не розраховує на відновлення поставок Дніпровської води з України, і кримчани повинні навчитися раціонально і дбайливо використовувати наявну воду. Перекрытие самого канала, акция сама по себе совершенно неадекватная в современном мире. Днепровская вода, которая ничего хорошего нам не несла, это промышленные отходы, в этой воде уже давно не водилась рыба.
И эта вода, идя по совершенно неподготовленному каналу, который уже вышел из строя все днище, и была разрушена вся растительная система, попадала в подземное естественное хранилище. Все это превращало и ту воду, которая находится там, в достаточно сложную для применения в питьевом плане. Поэтому я считаю, что с экологической точки зрения мы получили теперь совершенно экологически чистый Крым. Да, для нас теперь вода является ценностью. С ней нужно работать, с ней нужно учиться использовать современные технологии. На адміністративному кордоні Чонгар громадянське формування АСКЕР спільно з співробітниками СБУ затримали митника-хабарника. Про це повідомив на своїй сторінці координатор громадянської блокади Криму Лінур Іслямов. Затриманий попросився до лікарні. Сьогодні Джамала заспіває у другому півфіналі Євробачення-2016. Цього року кримсько-татарська співачка представляє Україну із піснею 1944 про депортацію корінного народу Криму. З нами на зв'язку зі Стокгольма моя колега Софія Абляєва. Вітаю тебе, Софія. Добрий день. За лічені години у Стокгольмі розпочнеться другий півфінал співочого конкурсу Євробачення 2016. Наразі ми знаходимося у прес-центрі, бо до зали, до самої арени вже не пускають ні журналістів, ні фанатів, нікого. Сцена вже готується до півфіналу, і півфінал вже розпочнеться буквально за кілька годин. Представниця України, кримсько-татарська співачка Джамала, виступає під номером 14 і співає вона пісню 1944 про сталінську депортацію кримських татар, якраз напередодні 72-ї річниці депортації. Найголовнішим суперником Джамали букмекери вважають представника Росії Сергія Лазарєва. Можна відзначити, що кілька хвилин тому колеги писали інтерв'ю з наставником Лазарєва Філіпом Кіркоровим. Вони запитали про Джамалу, про її пісню, і Філіп Кіркоров відповів, що в Джамали дуже сильний голос, вона гідний конкурент, проте про що її пісня Кіркоров не знає. Все, що він сказав, що це пісня про війну, про 1941 рік і пісня про Крим. Серед груп підтримки можна сказати, що сьогодні підтримати Джамалу приїхали вже співвітчизники з Криму, колеги, друзі з Києва. Також тут у Стокгольмі національний лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Він також буде тут на другому півфіналі і буде вболівати за кримську татарку Сусану Джамаледінову. Наразі це вся інформація на цей час. Ми тут і ми чекаємо на півфінал. Іскендер. В мережі з'явилося відео етнічного каверу на пісню Джамали 1944. Композиція, з якою співачка представлятиме Україну на пісенному конкурсі Євробачення, прозвучала на бандурі, дудуці, трембіті, сопілці та джембі. Виконали кавер українські музиканти Ярослав Джусь, Максим Бережнюк і Валентин Богданов. Також до проекту приєднався відомий кримсько-татарський кераміст Рустем Скібін і Мевілія Яг'яєва, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю кримсько-татарська мова і література. Вона виконала кримсько-татарський танець «Хайтарма». Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Хороших нам новин. До побачення.